СБУ тим часом затримало російського крута в лавах ЗСУ. Зрадник отримав від російської розвідки завдання прибути на Дніпропетровщину і потрапити до лав сил оборони. Після зарахування до складу однієї з військових частин чоловік збирав інформацію про кількість особового складу і озброєння. Також фігурант передавав агресору дані про можливі візити до гарнізону представників вищого командування ЗСУ. Наразі він під вартою, злочинцеві загрожує довічне ув'язнення. Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки викрили ще одного зрадника у результаті багатоетапної спецоперації у прифронтових районах України. Зловмисником виявився мешканець Бахмута, якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербував представник 72-го розвідцентру головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, Микита Климовський. Після 24 лютого минулого року росіянин поставив своєму агенту перше розвідзавдання – повідомляти агресору про наслідки повітряних ударів по українському місту. Також окупантів цікавили точні координати мостових переходів у Бахмуті та на його околицях.